межі знищення перебуває комунальне підприємство «Міжнародний аеропорт Миколаїв». За борги у ньому вже відключили воду та електрику. А як справляються співробітники, які ще там працюють, та на що чекати миколаївському литовищу, дізнавались наші кореспонденти. Ще років 10-15 тому тут приземлялися літаки перших осіб, не лише нашої держави. Звідси вирушали військові для виконання миротворчих місій. Можна було дістатися Києва і Туреччини. Ось так виглядав аеропорт ще 2 роки тому – чистий та охайний. Саме так виглядає аеропорт сьогодні – занедбаний та покинутий. Зі стелі відвалюється плитка, з дір тече вода, ожеледиться прямо в приміщенні. Комунальне підприємство довели до банкрутства, борги зростають в геометричній прогресії. Авіаперевезень немає взагалі, майно підприємства знищується. Причому не лише те, яке належить аеропорту, а й власність орендарів. Ведь некогда аэропорт был большим предприятием, и так вот бесщадно его рушить, тоже больно смотреть на это. И, конечно, хотелось бы обратить внимание того же Александра Юрьевича. Неужели такое большое предприятие не нужно городу? Я считаю, что это неправильно. Надія також розповіла, що співробітники не залишили підприємство, навіть коли воно опинилося на межі банкрутства. Майже 3 роки людям не виплачували заробітну плату. У кожного зараз задовженість не тільки по зарплаті, а по комунальним платежам. От теж дзвонять, говорять, що приїдемо, відключимо. А діло не в тому, що не хочеш заплатити, а діло в тому, що нам не платять зарплату. А нещодавно на підприємстві відключили і воду з електрикою. І це стало останньою краплею. 340 гектар території охороняють на сьогоднішній день 4 чоловіка, тому що жінок і більш якихось ослаблених працівників відпускають по домам, залишається хтось старший разом зі зміною і намагаються обігрітися отак по місту і охороняти, що можуть. Тільки заборгованість із заробітної плати становить 6,5 мільйонів гривень, а борг перед обленерго ще більший. Співробітники аеропорту кажуть, якщо не включать електроенергію, то сьогодні-завтра вони всі покинуть підприємство. Тож чи є якийсь вихід з цієї ситуації? Ми готові прорабатувати розход, ми готові його оплачувати з сьогоднішнього дня, але щоб обленерго не брали в увагу старі борги і за старі борги не виключали аеропорт. Тобто ми готові платити ту невелику суму на сьогоднішній день, яку ми будемо зжигати, з тих грошей, які приходять на підприємства з мінімальних, в ущерб заробітній платі, що є, звісно, край неплохо. Сьогодні голова облдержадміністрації Олексій Савченко скликав термінову нараду щодо ситуації з міжнародним аеропортом. Очільник області констатував відомий факт – підприємство давно є збитковим. Щоб його врятувати, чиновник бачить єдиний вихід. Якщо в цьому році ми не відновимо роботу аеропорта, якщо в цьому році до літа ми не почнемо якісь здійснювати внутрішні рейси, ми не зможемо відновити взагалі аеропорт, і в наступному році нам про аеропорт треба буде забути взагалі. Сьогодні Олексій Савченко повідомив про звільнення директора аеропорту Миколаїв та представив нового виконуючого обов'язки. Відсьогодні підприємство очолив Михайло Галайко, який приїхав зі Львова. Андрій Семенов написав заяву про звільнення. Євгенія Голубова, Руслан Іванов, Олександр Пан. Телевізійні новини Миколаївщини.